це «Лайв-студія» на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Росії Володимир Путін прибув до Білорусі з офіційним візитом. Там він планує вмовити Олександра Лукашенка брати участь у навчаннях Російської Федерації із нестратегічною ядерною зброєю. Цитата. Поговоримо, звісно, і про другу фазу навчань. Це пов'язано з прямою участю наших білоруських друзів, колег у військовій сфері цих заходах, сказав Путін. Також президент РФ обговорить із білоруським президентом питання безпеки. Про візит Путіна до Білорусі детально говорить. Говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю вас і всіх тих, хто нас зараз дивиться. Дякую за запрошення. Дякую за участь в нашому ефірі. До теми. Чи дійсно головною метою візита Путіна в Білорусь є умовити Лукашенка долучитися до ядерних навчань Російської Федерації на своїй території? Ну, офіційно заявлена мета така, проте дійсно виникають певні сумніви щодо того, що це може бути головною метою, враховуючи те, що, зокрема, цей візит відбувається відразу після візиту очільника Російської Федерації до Китаю. І ми знаємо, що, по-перше, Китай, він дуже ставиться з такою насторогою і не щодо поширення якихось ядерної ескалації, а залучення неядерної країни Білорусі до таких навчань, це, власне кажучи, і є така улюблена путінська гра, щоб підняти градус ядерної напруги. По-перше, Китай, звичайно, такі міри не одобряє, так само, як і інші союзники Росії, зокрема Індія, впливові. Це перше питання. Друге, власне кажучи, я думаю, що це варто розглядати саме в під світлом тих під кутом тих проблем, ну тих завдань, які обговорювалися під час візиту Путіна до Китаю, і скоріш за все, враховуючи особливі зв'язки і близькість Білорусі і Китаю там в економічній сфері, я думаю, що Білорусь може брати участь у вирішенні саме цих завдань. Так чи інакше, заяви з боку Російської Федерації, власне, від самого Володимира Путіна з приводу участі Білорусі в навчаннях з нестратегічною ядерною зброєю, які наразі проводить Російська Федерація, є. Це, ну, дещо в таке складне становище ставить Лукашенка. Як ви вважаєте, якою буде його реакція? Я думаю, що будуть якісь заяви в загальних рисах про те, що як союзна держава, Білорусь, звичайно, візьме участь у російських разом з росіянами військових навчаннях. Але що стосується саме можливості участі в їх ядерній компоненті цих навчань, то я думаю, навряд чи Лукашенко напряму підтвердить участь Збройних сил Білорусі там, бо це може за собою потягнути набагато більш серйозні санкції, ніж ті, які вже Білорусь наразі має. Я думаю, що, власне кажучи, одним із завдань може бути намагання навпаки, замість концентрації на навчаннях, просунути, наприклад, наратив необхідності китайського так званого мирного плану стосовно війни в Україні і, можливо, долучення до цього Білорусі. От коли закінчиться візит, подивимось, власне кажучи, на ці заяви, які після цього пролунають. Ну і ще один цікавий момент, про який не можу не згадати і не питати вашої думки. Сьогодні з'ясувалося, що слідом за літаком президента Російської Федерації Володимира Путіна в Білорусі приземлився і літак колишнього президента України Віктора Януковича. Як ви вважаєте, про що це може свідчити? Ну, тут треба спочатку отримати інформацію, чи дійсно там, наприклад, перебував Янукович на борту цього літака. І, ну, власне кажучи, тут поки що можна, якщо навіть він там був, то це один варіант розвитку подій. Якщо не було, то зовсім інший. Якщо не було, то там, власне кажучи, говорити нема про що. Якщо був, то ну, те, що на поверхні лежить, то дійсно це такий улюблений туз із рукава Кремля, де коли він час від часу намагається дістати Януковича як єдиного легітимного, як вони називають, президента України і використати його в своїх розкладах. Ну, але я думаю, що варто дочекатися більше інформації для того, щоб щось аналізувати.
Я сподіваюся, ми це зробимо найближчим часом, бо дуже цікаво, якщо дійсно Янукович був в Білорусі, і знов-таки ця карта була продемонстрована Російською Федерацією, буде цікаво поговорити про те, як це синхронізується з питаннями щодо терміну Володимира Зеленського на посту президента України. Ну, а поки що, я думаю, що ми поставимо крапку у нашому діалозі. Пане Андрію, я дуже дякую вам за вімкнення, за діалог. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Меселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся «Ми телеканал». Робіть таки надалі.